EasyWrap – простота та економія при формуванні вантажної одиниці. Чи рахували ви кількість часу на обмотування стрейч-плівкою вантажу на піддоні, а її кількість у розрахунку на одну вантажну одиницю? Впевнені, цифри вас здивують. Тож оптимізувати є що. І робити це треба перевіреним шляхом. Палетообмотувач EasyWrap 2000B – це напівавтоматична машина для обмотування палетованих вантажів за допомогою стрейч-плівки. Він має електричне живлення, потужність 1,25 кВт, а також моторизовану карету з фіксованими коефіцієнтами для попереднього розтягування плівки, що важливо для економії стрейч-плівки. Швидкість обертання столу – 12 обертів на хвилину, тобто один оберт кожні 5 секунд. А тепер пригадайте, скільки витків на одне ребро зазначено в договорах, та скільки кілометрів має пробігти ваш працівник, обмотуючи палети. А ще машина не втомлюється, їй не потрібні перекури, обід та санітарні перерви. Які приємні новинки передбачені в моделі EasyWrap 2000B? Нове програмне забезпечення та графічний рестайлінг. Це робить керування палетообмотувачем інтуїтивно зрозумілим навіть для новачків. Модель оснащена PLC і кольоровим сенсорним дисплеєм 7.2, які дозволяють регулювати швидкість підйому і спуску візка. Кожен екран має інформаційні іконки, які коротко описують сертифікацію команд на дисплеї з миттєвими попередженнями про будь-які аномалії під час робочих операцій. Також ця модель палетообмотувача оснащена аварійним стопом, більше відомим як червоний гриб. Плюс до цього переглянуто операції, спрямовані на налаштування робочих циклів для піддонів. Відтепер можна зберігати до 10 різних параметрів роботи, що призводить до економії машинної стрейч-плівки. Крім можливості регулювання кількості обертів на нижній і верхній частині піддона, можна регулювати поступовий запуск столу за допомогою інвертора. Робота з вантажем – це програмоване мистецтво. Тут немає місця хаосу та біготні. Операції чітко визначені, параметри прописані в договорах. Лишається ваш час для творення доходу. Використовуйте його наповно.